пропускаю через м'ясорубку свинину і цибулю. Якщо є сало, то теж трохи додаю. З білого хліба обрізаю скоринки і замочую у холодній воді. Головне, щоб хліб був саме не свіжий. Бо зараз хліб такий якийсь незрозумілий, що коли береш свіжий, то котлети пливуть і мають смак і текстуру клею ПВА. В ідеалі взяти сухарі. До фаршу додаю яєчко, чорний перчик та сіль за смаком. Хліб віджимаю і також додаю у фарш. І не бійтесь покласти хлібу на один шматочок більше. Це не зіпсує котлети, а їх зовнішній вигляд буде лише привабливішим. Тепер треба перемішати фарш до однорідності і добре його відбити. Це обов'язковий етап. Відбиваю не менше 2 хвилин. Далі мокрими руками формую котлети. Обов'язково кожну відбиваю. Якщо погано відбити, то котлети розваляться. Перед тим, як смажити, котлети панірую в тонкому шарі пшеничного борошна і обсмажую з обох сторін на попередньо розігрітій сковороді. І ось такий результат. Пухкі, смачні, красиві і апетитні. Так вдало зняти відео, що мені здається, що ця котлета пахне через екран телефону.